незрозумілій ситуації починає голодування. Хоча деяким депутатам це не допомагає. Ось які ще способи схуднення вони знають, а зараз і дізнаємося. Ходімо. Ой, Боже. Про що це ви? Голодування. Починаю. Ви знаєте, да? Люди не кушають. В любой непонятной ситуации голодуй. О, мне вот интересно, какие вы знаете способы рецепта похудения к лету? Вот до літа, літо ж. Куди мені далі худнути? Ви не їсте, я бачу. Месье, je ne mange pas six jours. Так а ви не розкажете рецепти? Работать. Багато переживати за батьківщину. Рот зашитий, але зайвий. Менше кушати, займатися собою, займатися спортом, здоровим сексом. Це здоровим. Обов'язково здоровим. Традиційним. Що їсте? Все кушаю. Вообще все-все-все? Ні, ну не все-все-все. Червячків, жучків там не їм. Ні, я обмежую себе віжу. Намагаюся. Ви їдальні були? Да, у мене сила волі, відпрацьовую. Пішов, подивився, всі там їдять, я... наминають. А я сказав ні, ніфіга не буде. Не їм. Понятно. Ви після шостої їсте? Кого? Після шести вечора кушаєте? А як же? Кушаю. Так, обов'язково. Обов'язково мінімум два рази після шостої їм. Ну, останній раз где-то так, в 21, ну, что-нибудь такое твороженькое, твороженечку. Жена вас не ловила ночью возле холодильника? Ви такі питання задаєте, майже інтимного характеру. Я не такой, ночью не ем. Да ладно. Этого никогда у меня не было. А если позвонить жене? Не ем. Рідко дуже буває. А если наберу сейчас? Не ем. Хорошо, что жена попалась строгая и авторитетная. Есть анекдот на эту тему. Давайте. Милый, ты куда? А я проверить, дверь закрыта или нет. И мне кусочек. А спорт? Шо спорт? Шо со спортом робимо? Как заниматься, что делать? Любой спорт. Плавание, бегаю. Займаюсь на тренажере, хожу на прогулянки. Ходить по парку, гулять. Ходить. Очень много. Очень, просто да. Ходить. С кем гулять? С женой, с дружиною. Треба на плечах, да? Планка, это так стоишь, короче. Так. Я не могу показать. Сколько можете простоять? Сим. Сім секунд? Некоторые говорят секс. Секс – кращий спорт. В парке? Ну, я боюсь, что нет. А, то есть это отдельное предложение? Это, ну, да. Так, секс и шахматы можно чередовать? Секс и шахматы. Все говорят, для того, чтобы похудеть, нужно ходить в бассейн. Представляете, ходил в бассейн. Но как после бассейна? Хочется жрать, если бы вы знали. Как будет жрать после бассейна? Не знаю. И какой тогда смысл идти в бассейн? Какой? Шахматы – другое дело. После шахмат жрать не хочется. Играйте в шахматы, кушайте ночью, секс в парке. Творожуня в 21 час. Творожуня в 21 час. И будьте худенькие, как я. И будьте худенькими, как я.